Хто це в нас такий? Це Річард. О! Тобі знайоме це пташеня? Маленька пташка. Мусимо відлітати, доки не настала зима. З великими мріями. Ми летимо до Африки. Є лише одна дрібничка. Ти горобець, ти не в змозі мігрувати. Я майже повірив тобі, татку. Татку? Заждіть! Ви забули мене! Я Ольга, а це мій кращий дружбан Олег. Ясно. Я що, вже в Африці? Зараз покажу їм вищий пілотаж. Ти чув, що горобець вирішив летіти до Африки? До Африки? Але це дуже небезпечно. Ульот! Гайда, зиркнемо! Цієї весни... Гулько-гуляка! Ти чого? Я ж боюся висоти! Важливо не те, хто ти. Гей, тулися до мене. А те, на що ти здатен. Ти так сильно любиш своїх лелек. Тоді раджу довести, чого ти насправді варти. Я лечу! О, я тюльпанчик. Ржу не можу. Напишу про це у своїх мемуарах. Пташиний ульот.